З усієї нашої прекрасної команди, зрозуміло, що продюсери вибрали людину, яка буде робити сюжети про Національну олімпійську збірну України, мене. Логічно. Спорт, я – це ж слово синоніми. Сьогодні у нас спортивна гімнастика. Насправді, фантастичний абсолютно вид спорту, дивовижний. Хлопці, дівчата роблять такі фантастичні речі, вигляд мають дивовижний абсолютно. І от спортивна гімнастика – це один із перших видів спорту, який, не знаю, мені, наприклад, приходить в голову, коли я думаю про те, чим би займатися моїм синам. І потім на ножки. Next level. Історія спорту та становлення на Олімпійських іграх. Якщо ви хоча б раз слідкували за Олімпійськими іграми, то ви точно бачили виступи спортсменів-гімнастів. Чому? Бо саме медалі із спортивної гімнастики розігрувалися буквально на кожній Олімпіаді. Згадки про гімнастику сягають ледь не третього тисячоліття до нашої ери. Найдавніші походять з Індії та Китаю. Щоправда, там вона швидше мала лікувальний і профілактичний характер. Спортивним духом гімнастику наповнили в стародавній Греції, де панував культ гарного та здорового тіла. Вихованці гімнасій на святах свого бога-покровителя Гермеса змагались у боротьбі, метанні списа, бігу, а також у красі тіла. Звісно ж, сучасна гімнастика далека від спорту давніх греків. Тепер це серйозний вид спорту, який з 1896 року посідає почесне місце на літній Олімпіаді. І включає в себе 6 чоловічих та 4 жіночих дисципліни. У сучасній програмі атлети змагаються у вправах на гімнастичних снарядах, вільному стилі та в опорних стрибках. Є люди, яких не можна розтягнути? Ні, і таких людей немає, можна розтягнути. До якого моменту можна їх розтягнути? От що весь. Ну, для гімнастики такі вже чересчур гнучки вони не підходять. Бо треба у нас гімнастики бути і м'яким, ну і при тому сильним. Да. Щоб держати спинку, щоб те не знову, щоб тебе вітер пішов і тебе колише, а так. Ну я от бачив, що насправді вашим пацанам сісти між двома вантажівками, як це робив Жан-Клод Кандам, це взагалі нема чого. Вони так і на тренуванні їздять. Усі їздять. Да. Досягнення наші. Україна вперше представила свого спортивного гімнаста ще на Олімпіаді 1996 року. І одразу успішно. Тоді нас представила людина, чий елемент досі ніхто не може не те, що перевершити, але й просто повторити. Подвійне сальто Лілії Подкопаєвої на Олімпіаді 1996 року вразило усіх. Тоді ще зовсім юна 18-річна дівчина завоювала одразу 2 золоті медалі – в абсолютній першості та у вільних вправах. І з того часу українські спортсмени змогли здобути близько 30 медалей. Сьогодні чи не найвідоміше ім'я в українській спортивній гімнастиці – Олег Вірняєв. На Олімпійських іграх 2016-го він став найкращим у вправах на паралельних брусах, за що отримав заслужене золото. Але ми віримо, що головні перемоги Олега все ще попереду. Адже цьогоріч він представить нашу країну на Олімпіаді у Парижі. Національний олімпійський комітет забезпечує участь українців на високому рівні. Як батько, не можу не запитати, а найбільш небезпечний снаряд у спортивній гімнастиці? Що це? Кожен апарат – це в якійсь мірі небезпечний. Но у нас йде страхування, підготовка довга, і ми стараємося це ізбігати. Я би підкреслив, що от у дівчат я би обрав би бревно. А воно у них є? Да. А у хлопців бревна? А у хлопців успіли обрати, бо... А це правильно? Так, бо у нас продовження нашого роду було б дуже небезпечно. Так, це правильно. Я на них дивлюся, на всіх цих красенів, ну, крім масажиста Олега. Ви його побачите там. Що вони їдять? От тут товстень взагалі нема. Ну, взагалі, в спортивній гімнастиці таких товстеньких нема. Є дві категорії такі. Одні, коли їдять усе що, і п'ють усе, що не замерзає, а другі, котрі нічого не їдять. От у мене Олег, вірніше, у нас, він заходить, може зайти до їдальні, подивиться, каже, все, я наївся і ушов. Ну що, все? Ні, чекай, треба ще спробувати. Давай, вон хлопці. Та ладно. Та, давай. Ми що, дарма приїхали? Це Влад. Привіт, Влад. Мені теж дуже приємно. Влад – дитячий тренер. А Влад – спортсмен Національної збірної України зі спортивної гімнастики. Влад – чемпіон Європи. Влад – фіналіст Олімпійських ігор. І зараз я попрошу Влада показати мені пару прийомчиків.
Для початку ставимо руки на мат, потім голову. І потім штовхаємось ножками і перекочуємось, от, як качалочка. Як качалочка. Опа. І о. Next level. Все, Фати. Знаєте, що я вам скажу? Дякую тобі величезно. Знаєте, що я вам скажу? Що, ну от капець, мені із моїм комком нервової системи, ну я не скажу, що це прямо просто, ви це бачите по мені. Але, якщо ви хочете, щоб у ваших дітей була красива статура, спортивна гімнастика, саме те.